Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, що у нас попереду. Давайте говорити про потенційні зустрічі, наскільки вони можуть впливати на кінець війни, і взагалі на що вони саме впливають? Чи не стає Україна розмінною монетою? Чи дійсно мир може настати до осені, як каже Зеленський? Поговоримо про дивні рішення Володимира Олександровича і про те, що взагалі буде впливати найближчим часом на Україну, а також що впливає. Ну, наприклад, коли Україну сприймають як корумповану країну через дії правопохоронців. От про це та інше будемо говорити сьогодні з фаховим політологом, який з'являється тут кожну п'ятницю, за що йому дуже вдячний, з Олегом Саакяном. Олеже, дякую тобі, вітаю. Радий бачити і чути. Вітаю, Борислава. Так само. Олеж, скажи мені, будь ласка, от я сьогодні таку, ну, скажімо, такий ланцюжок зробив. Зеленський каже про можливість зустрічі на трьох з Трампом і Путіним. Путін каже, що зустріч можлива у Москві та воює, ігноруючи переговори. Трамп нічого не каже і готується до візиту в Китай і дуже складних переговорів. Китай теж готується і веде переговори з ЄС, щоб стати заміною США в безпековому питанні, і намагається ув'язати ще це з торгівельними угодами і купівлею портів. Дивлячись на всю цю конструкцію, я згадую старий анекдот про літак, який каже, і зараз ми всі цією хрінню будемо намагатися взлетіти. Яка конструкція може бути при всіх цих умовах, дійсно? І чи не стане Україна заручницею ситуацією і розмінною монетою у великій геополітиці? Тут є хороші і погані новини. Перша новина, а кожен сам собі визначить, в чому є хороша, в чому є погана. Це те, що розмінною монетою ми не станемо, бо в нас нема критичної залежності від жодного з цих суб'єктів, такої, щоб вони могли нас розміняти. Але інша сторона, в нас є залежність в цілому від ситуації, тому розмінною монетою ми не станемо, але нас лихоманитимуть відповідно із тією амплітудою, з якою всю цю ситуацію і конструкцію також буде розносити в різні боки. Ми, безперечно, в російсько-українській війні залежні від загального геополітичного контексту. Як на мене, це перша глокальна війна російсько-українська, бо вона дуже локалізована, вона не розповзлася до глобальної. Росія переоцінила власні можливості, недооцінила українське, але вона є наслідком глобальних деструктивних процесів, і ця війна впливає на глобальні процеси, на глобальний світоустрій, міжнародну систему безпеки колективної і багато іншого. Тож в цій війні вирішується буквально те, в якому світі ми будемо жити. І сам плин російсько-української війни наближає світ, в якому панує велике геополітичне сафарі. Ми бачимо, як в інших конфліктах відбувалися ескалації на цьому тлі, які практики в світовій політиці, зокрема силові, провокативні, почали виходити на перший план. Без російської агресії не було би погроз Гренландії, не було би активізації на Близькому Сході, не було би морських баталій, які ми спостерігали знову ж таки в Перській затоці і Амурській затоці, і багато чого іншого, доходячи до Тайваня, Китаю з Китаєм і Тайванською протокою до півночі, до використання міжнародних майданчиків і організацій. Ця війна глобальна. Всі сторони наразі набирають карти в руки, якщо говорити мовою Трампа. Якщо відійти від метафори, то підіймають ставки, бо Китай готується до зустрічі з Сполученими Штатами, і використання цієї зустрічі не як інструменту для домовитися зі Штатами, а як інструменту виграшу Сполучених Штатів і посилення своєї геополітичної впливовості. Сполучені Штати хочуть зустрітися з Китаєм і домовитись про правила гри, примусити Китай до того, щоб Китай визнав перші Сполучених Штатів. Ну, так Трамп хотів би. Сполучені Штати намагаються взяти під контроль видобуток нафти світовий, звідсиля Венесуела, звідсиля Іран, звідси така активна дипломатія і робота Сполучених Штатів з країнами Перської затоки. Трамп реально намагається знизити. Обвалити не вдалося і не вдасться.
Ми про це і з тобою, Бориславо, говорили, і в багатьох ефірах до того, ще до приходу Трампа я пояснював, що неможливо, просто технічно неможливо обвалити ціни на нафту наразі до того рівня, який там розповідали, що да, от він зараз до 20, до 30 доларів за барель обвалить. Нічого подібного. Це просто неможливо, виходячи з собівартості в Перській затоці, з багатьох факторів. Але знижувати ціну він може. І друге, він хоче взяти логістичні шляхи під контроль для того, щоб нафта і енергоносії залежали від американської політичної волі. Бо Китай, в свою чергу, по-перше, взяв під контроль рідкоземельні метали. По-друге, взяв за логістичне горло експорт чіпів і високотехнологічної продукції. Зокрема, це про Тайвань, а до того пам'ятаємо Сінгапур, події і Гонконг тощо. Китай методично на цьому полі працював. Ну, по рідкоземельних металах тут навіть розповідати не буду, і так все зрозуміло, і відомо, хто хоче, може подивитися. І намагався, і в принципі вдало заходити в різні регіони з великими логістичними проектами, розширюючи і беручи під контроль логістичні шляхи, для того, щоб з'єднати себе як фабрику по виробництву товарів з ключовими ринками збуту, забезпечивши стабільні ланцюжки цих пересування товарів. І от в цьому зараз битва. Чому Китай пропонує взяти порти, верніше, як пропонує, він ставить їх як ціну своєї конструктивності, зокрема, пропонуючи себе як фактор безпеки Європи, як країну, яка визнає Європу геополітичним суб'єктом, буде домовлятися з Європою колективною, зокрема по російсько-українській війні. Все це в контексті Сполучених Штатів відбувається. Європа Китаю потрібна як сама по собі, з одного боку, але ще більше вона їм потрібна як не союзник Сполучених Штатів. Сполучені Штати Європу активно втрачають, і зараз зрозуміли, які це катастрофічні наслідки для них може мати, тому Рубіо саме з такою промовою поїхав в Мюнхен. І ціла низка кроків зараз адміністрації Трампа робиться для того, щоб знайти точки дотику з європейцями, навіть не дивлячись на те, що їм це дуже як не хочеться робити в Штатах, і вони все одно намагаються це робити з обраними європейцями, праворадикальними, наприклад, ізоляціоністами, якими їм це зручніше робити. Росія продовжує воювати, і Путін намагається в цій ситуації ще розширити для себе поле маневру, щоб тисками не сильно стисло, бо стискає йому не тільки геополітичні амбіції, але вже стискає економіку, причому саме там, де яйце Кащеєва. Не знаю, чи голка в ньому, чи не голка, але ліщата його стискають непогано, і це лежить в площині саме економіки. Для Путіна є вікно до зустрічі Сі Цзіньпіна з Трампом для того, щоб проявити більшу строптивість. Китай явно, це видно зараз, зі зміни риторики і дій, наприклад, Росії по Кубі. За останній місяць отримав Путін від Китая певний додатковий люфт і простір для того, щоб позагравати і попіднімати ставки. Україна ж вистояла ключовий натиск Сполучених Штатів з тим, щоб нас примусити до фактично обмеженої капітуляції перед Росією, вирішити за наш рахунок своє геополітичне питання з Сполученими Штатами. Зараз вже Вітков перейшов до не тиску, а пропозицій і намагання підкупити Україну. А давайте там великі будуть зона розвитку, а ми от такі гроші вільємо. Зараз вже навіть кулуарно пішла мова про те, що ми, може, навіть миротворців розмістимо під егідою Сполучених Штатів. Ну, це, мабуть, вони під Раду миру думають, які механізми задіяти, якщо Україна вийде з території Донеччини і Луганщини. Вони абсолютно тупо і вперто повірили в цю казку Путіна про те, що от якщо вийде Україна з територій, то війна закінчиться. Вони реально повірили, що це війна за території, ігноруючи реальність. Звідсиля бачимо такі заяви з боку України і дії делегації українських на різних майданчиках, бо зараз Україна намагається на різних майданчиках грати одночасно. Тож, говорячи про заручників, так, ми заручники стану загальносвітової політики. Так, ми серйозно залежні від геополітичних конструкцій, які на наших очах зараз намагаються зліпити, але не зліплять, бо світ далі сиплеться, і тільки транзитні якісь конструкції поки що можливі. Але 3 ми не є вже розмінною монетою,
якою можна розплатитися в один чи інший бік. Хоча дехто може ще мати такі ілюзії і пробувати це зробити, але не вдасться. Ну, давай подивимось, бо Володимир Олександрович вірить, що все в нього вдасться. І навіть зустріч відбудеться. Я, до речі, сьогодні забився на пляшку Рома, що зустріч на трьох найближчим часом не відбудеться. А людина каже: дивись, ну ти бачив, яким він впевнений. Я кажу, ти не про 3000 ракет впевнено казав, і про багато чого ще інше. І казав, що до кінця року ми точно закінчимо війну. Єдине, що казав, він це в 25-му році. І теж дуже впевнено. Тому що гарний актор по Сомерсету моєму вміє тримати не тільки паузу, пам'ятаєш, Доріс, тримайте паузу. Більше актор, тим більше пауза. А ще й вміє переконувати публіку. От це в нього є. Він свою публіку може переконати. Не дуже освічено, не дуже розумно, але може. В будь-якому випадку зараз він зробив нову заяву. Але спочатку я хочу попросити, друзі, а чому такі неактивні? Чому? От я побачив, ну да, є Одеса, є Тернопіль, є Харків, є Київ. Троя, до речі, перша. Зразу в коментарях перша була Троя. І, до речі, питання, яке поставила Троя, буде трохи пізніше відповідь. Але напишіть коментарі, будь ласка. Напишіть, звідки ви дивитесь, що ви думаєте, пишіть, з якого міста, селища, країни, регіону ви зараз дивитесь цей ефір. Пишіть, це важливо. Я вам дякую, що ви активні. Але давайте трохи активніше і не забувайте ставити вподобайки. Це теж дуже важливо, ми дуже цінуємо вашу допомогу. Так от, Володимир Олександрович сказав, мир, не так, мир може настати до осені, коли США будуть проміжні вибори. Це заява Зеленського. Скажи мені, будь ласка, це чергова морква для Віслюка, яку вішають перед Віслюком, щоб він йшов далі? Чи це єдиний план Зеленського і він на нього справді надіється? При цьому командувач Національної гвардії України Півненко заявив, той, який сказав декілька тижнів тому, що ми будемо воювати стільки, скільки потрібно. А зараз він сказав. І це підхватили BBC, Deutsche Welle, всі західні ЗМІ. Тож казав він це навіть не для України, ми це розуміємо. Кожна війна має свій фінал. Завершиться і ця. Але крапку в ній поставлять саме політичне рішення. Скажи мені, будь ласка, якщо військові роблять подібні заяви, а президент робить таку заяву, то про що все це говорить? Це морква, чи ми напередодні чогось? Та ні, не напередодні ми нічого. Ну, слухай, тут все, по-моєму, дуже просто і зрозуміло. Заява це робить, ну, як на мене, принаймні, може забитися. До речі, я доєднуюсь до твоєї думки, що ніякої зустрічі на трьох не буде найближчим часом. Вона просто Я Ромом з тобою ділитися не буду. Ну, жарт, буду, звісно, буду. Але людина була так впевнена, що я стримувався, щоб не підняти ставку до 2 пляшок. Але потім зрозумів, це дуже некоректно роздівати людину. Ну, от, але це Треба було 2 пляшки. Треба було 2 пляшки, бо хтось мені за вибори ще стерчить пляшку. Але там без питань. Віскарик я повинен. Да. Повертаємось від теми лудоманії алкогольної до геополітики і російсько-української війни. Я думаю, що Зеленський цим намагається розтягнути порядок денний Трампа, в якому він каже, за місяць мають бути результати. До цього було там 2-3 тижні, тепер місяць. Ну, якось цикл, хоч щось цікаве з'являється, цикл тепер інакше в нього. Але розтягнути до виборів проміжкових, говорячи про те, що Штати сильніші, ніж вони самі про себе думають, і що от там вікно можливостей є, натякаючи на те, що якщо Штати, і там прямо говорять про те, що у Штатів є механізми тиску і примусу Росії. І таким чином він фактично натякає на те, що рішення проблеми воно лежить в тому, щоб задіяти механізми тиску, і тоді десь осінню під вибори Трамп може отримати для себе реальну перемогу, з якою піти на вибори. Бо намагання примусити Україну, вони є безперспективними. Це ж все відбулося одразу після розмови з Трампом. Півгодинна розмова, в якій Трамп сказав про те, що він хоче за місяць закінчити, і він вважає, що Україні треба піти, зайняти конструктивну позицію в частині території, чи якось так там було сформульовано. Коротше, перекладаючи з дипломатичної мови, Україні треба вийти з Донецької, Луганської області.
А Україна заявила устами Зеленського, що ні, це навіть не розглядається питання виходу з територій. Крапка. І після цього Зеленський говорить про те, що от є можливість закінчити війну, дійсно, але от там осінь і тиснучи на Росію. І тоді так, у Трампа може бути велика електоральна перемога. За інших обставин перемоги ніякої електоральної не буде. Тому тут, як на мене, все достатньо просто і зрозуміло. А Півненко, ну тут же ж нічого нового. Дійсно, будь-які війни вони закінчуються так чи інакше підписанням якоїсь угоди, бо до того вони тривають. Просто що вони можуть закінчитися воєнним шляхом неформально. Наприклад, війна між Японією і Росією після Другої світової війни вона до сих пір формально не підписана і завершення. Формально вони знаходяться ледь не в стані війни, якщо вже так. Ну, принаймні, не в стані миру. Мирний договір не підписаний. Тому і в цьому випадку з Росією в нас не перший, навіть вже не п'ятий, і навіть не 13-й, якщо вже так по-серйозному говорити, рік війни. Бо куди віднести Двіж чи Мішковщину? Куди відвести Тузлу, багато інших епізодів, причому як за Путіна, так за Єльцина, або взагалі там в сивину піти 20-го, початку 20-го століття, хто Леонтовича вбив, хто інших вбивав українських діячів початку 20-го століття, хто розстрільне відродження влаштував. Це війна, яка триває екстенційно між Росією і Україною дуже дуже давно. Тому я думаю, що Півненко все ж таки тут, підіграючи з одного боку Зеленському, ясно, я думаю, що це намагання от нащупати, що армія виконає будь-який наказ Аля. Але з іншого боку, він не говорить нічого такого, щоб суперечило загальноісторичній логіці процесу. Наша глядачка, пані Людмила, пише: ми вітання з Києва, Троєщина. Чекаємо ефір. Вопрос, для чого Зе пригласив Клімкіна? Запас менеджерів скінчився? Ну, може, ти поясниш, навіщо був запрошений колишній міністр закордонних справ Петра Порошенка? І чи може тепер ще, а до цього був запрошений Дмитро Кулеба, то може незабаром і Пристайка попросять? Пристайка не певен, але може попросити. З приводу Клімкіна, скажімо так, в мене є певні припущення, які мені некоректно говорити публічно з приводу того, що може бути. Це не стосується якихось електоральних тощо процесів, це стосується певної специфіки експертизи, якою володіє Клімкін безпосередньо. У нього достатньо специфічна сфера експертизи міжнародної, особливо нарощена за останній час. І в розрізі останніх геополітичних змін, які ми спостерігаємо, перефокусування світової політики, Клімкін дійсно актуалізується з точки зору своєї серйозної конкурентної переваги. Але по співпраці тощо я не знаю, чи Зеленський якісь там, не знаю, посади хоче запропонувати. Може бути і таке. Я принаймні можу припустити, що може бути як мінімум одна посада посла, хоча я не думаю, що Клімкін на це погодився, але цікава посада посла. А може бути і більш системно, там же ж мова йшла про певні вектори співпраці, тобто не про певну модель. Що може йти про певний набір, скажімо, напрямків і форм, в яких може відбуватися інституційна співпраця, простіше кажучи, з ним як з експертом і з певними інституціями, які можуть це відображати. Але сама зустріч з Клімкіним, як на мене, є здоровою акцією, скажімо так, тобто і демонстрація цього. Це готовні зустрічатися, зокрема, з тими, хто не є твоїми там безпосередніми, не знаю, друзями з команди, які там не знаю, готові тобі вилизувати без будь-яких шершавостей. Хоча Клімкіна назвати людину... Клімкін дуже легко Клімкіна назвати його опонентом не можна. Клімкін це значно... Якість пана Клімкіна як людина, яка вміє пристосовуватися, відома давно і багатьом. Давай я договорю тут дві тези. Перше, його зводити до екс-міністра Порошенка – це дуже велике спрощення, прямо дуже велике, раз. А два,
варто згадати, хто забезпечував спадковість зовнішньої політики і транзит влади в зовнішньополітичному відомстві, зокрема в сфері дипломатії і зовнішньополітичних відносин, від команди Порошенка до Зеленського. Причому ще з моменту, коли команда Порошенка ще не пішла, хоча вже було зрозуміло, що піде, і тоді, коли було зрозуміло, що команда Зеленського прийде, але ще не прийшла. І до моменту, коли вже команда Зеленського прийшла, але ще не призначили своїх. Клімкін дуже конструктивних відносинах був, можна це так назвати, з командою Зеленського на самому їх старті. І чесно кажучи, я думаю, що в нього, я думаю, що він розраховував на іншу свою роль і іншу модель відносин, забезпечуючи цей безшовний транзит. Нема Я спробував чого. максимально делікатно. Дуже делікатно, але дуже влучно. Нема чого додати. Друзі, хочу вивести один коментар на ефір. Дивлюсь бліндяка на Куп'янському напрямку. Хочу подякувати Павлу за захист України, за те, що сьогодні ми в цьому ефірі. Тут не тільки він, тут ще й 37-й бат, я дивлюсь, тут і інше, я просто деякого впізнав. Хочу подякувати кожному, хто захищає сьогодні Україну. І замість того, щоб відпочивати, дивиться зараз цей ефір. Дякую кожному, хто зі зброєю в руках тримає оборону. Тільки завдяки вам існує Україна. Дякую, хлопці, дякую, дівчата, ви найкращі. Ви сила, ви міць, ви надія країни. І сподіваюся, що всі розуміють, що ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тому підтримка ЗСУ – це допомога того, щоб у України було майбутнє. Підтримуємо ЗСУ. Донатимо на ЗСУ, приєднуємося на ЗСУ, не забуваємо про це. Ну і не забуваємо підтримувати канал. Подобайка, коментар, поширення, підписка. Це все важливо. Я просто подивився, скільки тільки що підписалось, все як завжди. Да, тут оці серденьки – це завжди. Як завжди, 30% поставили вподобайки, інші дивляться уважно. Вподобайки, ну окей, як завжди. Не хвилюємось, крокуємо далі. Наше завдання – інформувати суспільство. Дивись, Клімкін – це все зрозуміло. Але сьогодні відбулася подія, яка навіть здивувала не стільки мене, скільки наших британських друзів. Колишній прем'єр-міністр Британії Сунак почав консультувати український уряд з питань економічного відновлення, оскільки Київ прагне вчасно відновити свій енергетичний сектор до наступної зими. Про це повідомляє британська Independent. Дивись, якщо б я не знав деякі речі, я б, може, сьогодні аплодував, кажучи, завжди потужні політики, але почнемо з того, що, окрім успішної боротьби з інфляцією, Сунак відомий тим, що при ньому були високі відсоткові ставки, слабке економічне зростання і рецесія, криза вартості життя, а рівень державного боргу продовжував зростати настільки інтенсивно, перевищивши 90% ВВП, що ускладнював фіскальну політику уряду. І, до речі, він загнав консерваторів настільки в глибоку яму, з якої вони не можуть вилізти навіть зараз. Вони програли місцеві вибори, вони програли вибори і далі, а зараз вони ще програють вибори в Лондоні і в округу Англія. І я тобі це гарантую, бо я говорив з конгресменами, з консерваторами, вибач, обмовка вже по Фрейду. І вони кажуть, що ми досі не можемо, скажімо так, відновитися. І тут Володимир Олександрович дивує всіх такою історією, говорять, це треба з питань економічного відновлення. Ми ж бачимо, як Велика Британія відновилася після нього. То це точно те, що потрібно Україні, і чому серед всіх варіантів обрали саме цей. Ти можеш мені це пояснити? Я просто думаю, що обирали не ми. Я думаю, що обирали частина британського істеблішменту з тим, що хто може бути комунікатором, а тут вже взяли того, кого, скажімо, хто звідтиля хотів. Бо є декілька моментів. Перший момент. Все-таки це не та позиція, за яку платить Україна, що називається. Тобто не ми оплачуємо. А він взагалі безкоштовно, вибач, він безкоштовно, про це вже відомо. Це безкоштовно. Я ж про що? Тобто, ти розумієш, що безкоштовно буває тільки в тому випадку, якщо просто за це платять пізніше. Якісь інтереси якихось структур. Ми всі це розуміємо. Абсолютно. І відповідно, Сунак в цьому випадку може бути або лобістом конкретних структур, або конкретної частини еліти тощо. Але я слабо собі уявляю, що ми вийшли на ринок Британії подібних послуг і сказали, знаєте, ми от обираємо кастинг. Ні, скоріш за все, тут Сунак себе запропонував, пролобіював. Раз. Два. Не за то,
скажімо, його ми любимо. Нам його поради, скоріш за все, не в частині фіскальної політики потрібні, а в частині зв'язків з естеблішментом британським, і, зокрема, з британськими компаніями. Тому тут я думаю, що він може бути ефективним. Третій момент, ну, будемо чесними, у України є і позитивна, і негативна сторона в цьому. По-перше, до нас є шалена симпатія в Британії і серед всього зрізу суспільства, починаючи від робітничого класу, завершуючи монархію британською. І зрозуміло, що це може дати і свої електоральні дивіденди. І Сунак, я думаю, що може розраховувати на те, що це і покращить його репутацію всередині британського суспільства. А он Борис Джонсон взагалі тільки на питання України виїжджав довгий час, балансуючи на межі прірви, чому навіть не так, мабуть. Вистрибуючи із прірви, заперечуючи закони гравітації, з прірви, в яку він летів кожного разу буквально лівітуючи, випригував з неї, знову туди звалюючись, зависши в повітрі був. Але є і негативна сторона. Це імідж дуже корумпованої країни. Десь це виключно про імідж, а десь це про дуже серйозні реальні кейси, чи випадки, чи приклади і наявну реальну корупцію. Я би просто сказав, що імідж корумпованої країни, а направду ми не настільки корумпована, наскільки неправова держава. Значна частина того, що в нас списують на корупцію, направду це є просто відсутністю верховенства права. І корупція лише як один з проявів. А те, що в нас вважають частиною системної корупції, дуже часто це просто підпадає під визначення мафії і організованої злочинності, а не корупції. Бо те, що в нас корупція, і те, що в Європі корупція, верніше, в Європі, до речі, різні, наприклад, там з Західній і Північній Європі, то це взагалі два різних явища. Наша корупція і близько це не про те, що там називають корупцію. Ми ближче тут до Італії, в якій, зрештою, і змогли хоча б частково знизити рівень корумпованості, коли зрозуміли, що з ним потрібно боротися за принципами боротьби з мафією, що це не про корупцію як таку, а це про організовану групу за мафіозною моделлю, яка стала фактично паразитуючим суб'єктом на державному апараті, яка заходить і, подібно до мафії, повністю вибудовує екзоскелет корумпований і смокчить соки з держави, використовуючи державний апарат. Але це вже не про корупцію, це вже про організовану злочинність. Тому в цих умовах я не думаю, що в нас там є шалений вибір, як можна зрозуміти з цієї конструкції, не буду там далі в деталі йти. Ми є привабливими для тих, хто хоче покращити свій імідж, кого не дуже люблять в себе на батьківщині для того, щоб скористатися Україною в цьому. І ми є мало привабливими для тих, хто має реально серйозну і круту репутацію, тому що в Україну можна лише вляпатися в їх випадку. Тому Сунак на виході. Я не думаю, що там може трапити з нами хтось набагато краще. Тому Борис Джонсон, друг України і лобіст України, а не там, скажімо, ну не буду йти зараз по прізвищах авторитетних британських політтехнологів, екс-прем'єр-міністрів тощо. Ну, а зря. Дуже даремно можна би пройтись, і більше того, я би був здивований. Я просто говорив сьогодні з британцями і поставив їм запитання, вони сказали цікаву історію. У нас відчуття, що Зеленський намагається обкластись якимись більш-менш відомими прізвищами для того, щоб легалізувати якесь своє рішення. Я кажу, а чи може це бути якась загальна історія? Це історія, яку пише сам Зеленський. Оце дуже цікава фраза. Я говорю, окей, ну і так, вони, до речі, погоджуються фактично з тобою, не зговорюючись, що якщо Сунак погодився на це, то безкоштовно, звісно, то якісь інтереси його будуть враховані в Україні. Або якихось структур, які просто, може, йому знайомі. Але в будь-якому випадку це ще один привід задуматись про те, як вибудовує зовнішню і внутрішню політику Офіс Президента. Мені здається, вона навіть не хаотична. Вона нагадує, коли зібрали декілька фігурок Лего, їх перемішали, а потім намагаються зібрати взагалі іншу фігурку і дивуються, що нічого не виходить. Якось дивно. Ну, мені здається, що, може, трохи треба брати або фахівців, або працювати по плану, або не змішувати
скажімо так, те, що не можна об'єднати. Знову, це на мій хлопський розум, як каже один відомий український ведучий. Скажи мені, будь ласка, Європейська комісія зараз шукає юридичний спосіб обійти вето Угорщини на кредит для України в 90 мільярдів євро. Йдеться в свіжому інформаційному бюлетені Financial Times. Ну, мені взагалі здається, що Орбан буде шукати будь-який привід. Наприклад, він скаже, поки не розцвітуть в лютому тюльпани, не погоджуюсь. Поки зараз він каже, не відремонтують дружбу, не погоджуюсь. Далі будуть ще щось. Не хочу дружитися, хочу поїсти. Не хочу їсти, хочу одружитися. Ну, це взагалі така капризуля зараз. Тим більше, що для нього це важливо, бо в нього вибори попереду. Але давай так, існує ж інша проблема. Бо ці 90 мільярдів ми можемо не отримати не через Орбана. ВР декілька разів вже провалила поспіль голосування і не може зібрати голоси за закон про підвищення податків, податки на OLX, підняття ціни на міжнародні відправлення, на посилки, підняття інших податків, там ФОПи і всі інші вимоги МВФ, які, до речі, МВФ Міжнародному валютному фонду запропонувала українська сторона. Бо вона каже, вас цікавить, як ми можемо компенсувати. От так ми бачимо. Не було запропонований закон на розкіш, не було запропонована дійсно боротьба з контрабандою на митниці, не була запропонована боротьба з контрафактним алкоголем і сигарками в Україні. Але от на OLX і на відправлення податків підняти, оце наш Кабмін спромогся. В будь-якому випадку, якщо не буде проголосований до 1 березня цей законопроект, це перший дзвіночок. Якщо він в березні не буде проголосований, ми ж розуміємо, що не буде, тому що все, березень вже наступає. Так от, це перше, і про це говорять вже на Заході. Але я не вірю, що завтра буде позачергова сесія. От зразу кажу, не вірю. Тим більше, що декілька разів вже збиралися голосувати, і саме за це не було голосів. Це парламентська криза. Будуть що робити? В березні спробують до середини березня проголосувати. Може навіть на 8 березня. Комусь подарунок зроблять. Скажи, будь ласка, а чим загрожує, наприклад, країні, якщо не буде проголосований цей закон? Бо європейці кажуть, якщо з МВФ скаже, що ви не кредитоспособні, ми не дамо вам ці гроші, бо це кредит. І так отримуємо ми європейські гроші чи ні? Перш за все, європейські гроші ми отримаємо їх пізніше. Вони не можуть знайти зараз конструкцію, як обійти без того, щоб не дати Орбану пас електоральний. Тому, скоріш за все, дотягнуть до квітня місяця, коли вибори пройдуть. До цього МВФівські буде 1,5 ярди, які зайдуть. Плюс на рівні окремих урядів підкинуть по декілька мільярдів, ну, мається сумарно декілька мільярдів, для того, щоб забезпечити квітень місяць входження в травень, а от з травня, скоріш за все, підуть ці європейські гроші. Але, звісно, що понервувати нам прийдеться в Україні, бо це буде тут забезпечено на 5 днів, тут на плюс 10 днів, тут на плюс 7 днів. І це спільна задача зараз Європи і України, бо будь-який день затримки в Україні бюджетної і наслідки від цього вони будуть бити по загальноєвропейській безпеці. Фінансування України це наразі один з контурів загальноєвропейської безпеки. Тому буде знайдено вихід. Отут я переживаю по мінімуму, скажімо. Це просто задача і виклик зараз, але це не проблема. Говорячи про внутрішню кризу парламентську, вона буде продовжуватись. Конструкцію для голосувань по критичним законопроектам не те, що знають, вона є, в принципі, вони забезпечать голосування. Але пружина буде стискатися ще більше і більше, і зараз підіймається ціна майбутнього краху всієї цієї конструкції. І якщо це відбудеться до того, як завершиться війна, ця конструкція посиплеться, ціна може бути дуже серйозною. Тобто можемо отримати серйозну політичну кризу. Якщо вдасться їм дотягнути до моменту завершення війни, правдами, неправдами, через голосування з підголосовуванням різних фракцій полонених, як між собою називають в парламенті, за рахунок перекидання кулі мідбола з власної фракції в сусідню штрафну фракцію, буквально парламентський штрафбат, бо там Тевру ставити нема, вже куди на кому і де саме.
то такими всякими правдами-неправдами, я думаю, що допетляти можуть. І судячи, скажімо, з настроїв керівництва, слуха, не так давно був на одному закритому заході, де побачив одного з очільників фракції і побачив, як ставлять питання. При мені інше. Людина поставила з приводу, ну а що там, як буде? І по посмішці, і по, скажімо, тому, як формулювалась відповідь, зрозуміло, що скажімо, якісь механізми вони бачать. Я можу лише припустити, які, але плюс-мінус, судячи з усього, катастрофи, принаймні, чи якогось там краху наразі не відчуває керівництво фракції. Ну, тож, значить, знайдуть. Більш того, я думаю, що якраз і співпрацю з МВФ і все інше будуть списувати просто на поганих іноземців. І якщо б хотіли би по-серйозному зараз проголосувати, а тим паче запропонувати певні ініціативи з приводу там розкоші, з приводу системної корупції на митниці, контрафакта, різних, як би так сказати, напівлегальних бізнесів, нелегальних бізнесів, як то, наприклад, гральні бізнеси і інше. Якщо б хотіли би реально знайти гроші, то знайшли би зараз і інші схеми пропонували, і знайшли би голоси за них в парламенті. Але пріоритет, судячи всього, не там. Говорячи про Орбана, мені здається, що тут я занепокоєний. З приводу 90 мільярдів я не переживаю. З приводу парламентської кризи я переживаю, але не бачу поки катастрофи. А от з приводу Угорщини це в мене викликає дуже серйозне занепокоєння. Чому? Ще буквально пару тижнів тому можна було сказати, що треба просто перетерпіти період виборів в Угорщині, стиснути зуби, красиво знецінювати слова Орбана через всякі жарти. До речі, це потрібно і зараз робити. Я би взагалі попросив би коментувати тепер заяви Орбана і взагалі всю цю активність не Георгія Тіхова, не МЗС, а, наприклад, прес-секретаря прес-службу Міністерства охорони здоров'я. От взагалі навіть цього не анонсувати, нічого, але наступна заява Орбана мала би коментуватися прес-службою Міністерства охорони здоров'я. І все. А МЗС, Офіс Президента, парламент всі мовчать. І наступний знову Міністерство охорони здоров'я. Чому? Нехай здогадуються, чому Міністерство охорони здоров'я це коментує. І не причепишся прямо, і, що називається, все цим, по-моєму, буде сказано. Достатньо гучно для того, щоб всі це зрозуміли. Але нічого ж не скажеш, і не причепишся, що це Україна, не знаю, там принижує, чи війну оголошує, як Орбан там заявляв в Угорщині разом з Брюсселем. Уявив собі цей похід на Будапешт європейської бюрократії. Цілий легіон можна, в принципі, з неї збудувати. Хто знає, що таке Єврогетто в Брюсселі, а якщо ще й Страсбург приєднати, то боюсь, що всіх збройних сил Угорщини не вистачить тільки для того, щоб просто цих євробюрократів стримати. Нашестя мігрантів в Сирії здасться Угорщині просто якимось дитячою прогулянкою, так само, як і вторгнення будь-якої реальної армії. Мені здається, що загроза в іншому. Орбан зараз підняв ставки, говорячи про війну буквально проти Угорщини, про намагання втручатися в вибори, все інше, що навіть без власного бажання його, я вже не кажу про можливому його бажання, наприклад, Росія, а може і сам Орбан, може розіграти комбінацію рязанського цукру, хто пам'ятає ці вибухи в Росії, тобто певної його екстраординарної події, не сказати навіть теракту в Угорщині, для того, щоб взагалі зірвати вибори. Під фактором і причиною введення, як мінімум, надзвичайного, як максимум воєнного стану. Апелюючи до того, що от в Румунії взагалі були вибори, визнані такими, що не відбулися, тому що відбулося втручання, Конституційний суд таке рішення виніс, і Європа це сприйняла. А в нас в Угорщині ми не допустимо подібного, ми захистимо демократію, і ми маємо провести чесні вибори, а не оце все, в яке втручаються всі навкруги, кому не лінь, і взагалі висловлюють. Але ж чи це гіпотетична така історія? Ні, це гіпотетична історія, але я бачу... Чому запитую? Тому що Євросоюз не
сприйме це як нормально. Я тобі більше скажу. Я скоріше чекаю чергових популістських рішень. Наприклад, ну ти ж бачиш, що він там обіцяє матрусям-одиначкам одне, інше там. Інше там величезна кількість всяких бонусів, популістських рішень. Зараз обіцяє виплати, все що завгодно. І перейти в радикалізм для нього це буде не катастрофа, це гірше. Він покаже, що він втрачає контроль за процесами. Угорці, його електорат там приблизно десь біля 40% сьогодні, і це в нього менше, ніж у Тиси, це правда, це факт, але вони якраз сприймають його як того, хто все контролює. Такі дії можуть призвести до ситуації, коли він не просто втратить контроль, а втратить підтримку свого власного електорату. Я скажу тобі один індикатор, який особисто для мене є чи не вирішальним в цьому. Чи Орбан міг би на щось таке пристати чи ні. Фактори там різні є. Наприклад, це сценарій взагалі може бути Росією продиктований. Як, наприклад, Росія зараз взяла і віддала сербського енергетичну компанію, Угорщині продала, а не сербам. Причому за нижчу ціну. Тому що за цим стоїть перекладання з однієї власної кишені в іншу власну кишеню. І в Угорщині Росія контролює значно більше, ніж можна собі уявити. І просто Росія може розігрувати конструкцію, в якій, направду, Орбан вже не особливо та й може вплинути напряму раз. Але один з індикаторів, якщо Орбан програє в районі 5% плюс-мінус Тисі, то він з позиції ключового позиціонера може забезпечити для себе безпеку і все інше. У випадку, якщо він програє більше, ніж 10%, а там соціологія зараз, ну я в неї не вірю, чесно скажу, занадто оптимістично для Тиси, що вони ледь не на 20% випереджають Орбана. Але уявляємо собі от реально, що Тиса перемагає розгромно на 20% більше бере. 50 плюс бере Тиса, 30% з копійками бере Орбан. Яка ціна такого програшу для Орбана? Його розгром. Без можливості впливати на політику, без можливості забезпечити для себе безпеку, без можливості потім повернутися, реваншувати в найближчі, як мінімум, там якісь річні, дворічні перспективи. Тому що в випадку, якщо він підтискає в спину Мадяру, то з наявними медіа, з наявними ресурсами, з наявними грішми, всім іншим, він може сподіватися, що вони за піврочку запустять парламентську кризу, когось з депутатів перекуплять, щось ще зроблять, і зрештою він повернеться ледь не як рятівник нації для своїх виборців при маргіналізованому виборці Тиси, які побачать, що їх лідери обгидилися. А якщо він розгромно програє, то його просто Тиса поведе в в'язницю. Хоче Орбан присісти? Не думаю. Хоче Росія втратити можливості через Угорщину хитати Європу? Не думаю. А хотіла би Росія отримати неоднозначну ситуацію з криками, а в нас як в Румунії. Ви ж там погодились на те, що вибори були відмінно? Ну от і в нас погодитесь. І апелювати до цього. Я думаю, що Росія хотіла би це отримати. Тому останні заяви Орбана я би сприймав би серйозніше. Я не закликаю до алярмізму і до того, що це єдино можливий сценарій, в жодному разі. Але якщо ще декілька тижнів тому він був схожий більше на фантастику і на запалену свідомість, то наразі ціла низка елементів показують, що такий сценарій, як мінімум, ми маємо перенести тепер в площину потенційно ймовірних. Хоча, слава Богу, і з імовірністю поки що нижче 50%, я б сказав. Слухай, коти в тебе чудові. А вони по черзі приходять, ти розумієш, вони хочуть, хочуть. В них зараз... А хочеш, я кину місточок, до речі, на іншу тему, поки кіт кайфує. Я знаю ще одну країну, де один політик, який має достатньо серйозну згуртовану підтримку, але підтримку меншості, має серйозні претензії до нього, ладен був маніпулювати в різні боки всім чим завгодно, тому що розуміє, що коли він піде, його посадять. Це на Близькому Сході десь? Так. Да. Це знаєш, достатньо близька тобі країна. Але, до речі, ти знаєш, я тобі скажу, можемо жартувати, не жартувати, але те, що відбувається зараз на Близькому Сході, може запалити величезну проблему для всього світу.
Там от почнеться війна між Сполученими Штатами та Іраном. Більше того, переважна більшість українців поки навіть не розуміють, що відбувається, а там дійсно може бути величезний конфлікт, який запустить реакцію по всьому світу. Про що йде мова? З Ізраїлю сьогодні були евакуйовані представники американського посольства. Навіть коли Іран атакував ракетами Ізраїль, цього не було. Таке відбувається у разі безпосередньої небезпеки, і, скоріш за все, це має натяк на те, що Іран може використати брудну бомбу проти Ізраїлю. Ну, правильно. Америка бомбить Іран, Іран в відповідь б'є по Ізраїлю. Це взагалі це щось неймовірне. Але Нічого не нагадує. Ну от я ж тобі кажу. Ми воюємо з НАТО. Так, ми воюємо з НАТО, да. Дивись, але при всьому цьому, що я хочу сказати? Я розумію головне. Війна, яка може розпочатися, вона буде, до речі, мати елемент іноземний, щоб ви розуміли, це дуже серйозна історія. Там буде йти історія про зміну влади. Вирішили остаточно, я так розумію, вирішити питання з цим наривом, з цією хворобою. Що саме відбудеться? Китай отримує нафту з 3 ресурсів, з 3 джерел: Росія, Венесуела, Іран. Мінус Венесуела, мінус Іран і Росія, яка зараз дуже задоволена взагалі Китаєм. Це взагалі дуже цікава історія. Так от, що я хочу сказати? Це може мати наслідки для України. Як ти вважаєш, які саме будуть наслідки потенційно цієї потенційної великої війни у разі, наприклад, наземної операції, у разі використання брудної бомби? Ну, тому що у нас поряд дикуни, які скажуть: о, якщо Ірану можна, що нам не можна? Боюся, що в процесі це для нас несе цілу низку ескалаційних ризиків, починаючи там від намагання Росії апелювати до використання ядерної зброї. Хоча Росія вона нічого не вирішить тут, і застосування її Росією навіть не розглядається наразі. Але лякати цим і налякати частину на захід від нас, вони цим можуть. Раз. Два, дефіциту і без того дефіцитних позицій, бо по більшості ми вже диверсифіковані позиції. Але ті, які дефіцитні в нас, вони об'єктивно дефіцитні в світі, і в випадку активізації затяжного протистояння ми будемо тими, хто не буде недоотримувати багато чого. Ну, не багато чого, мало чого, але дуже важливого. Не хочу зараз просто переходити. Найочевидніше це там ракети ПАК-3, наприклад, для Петріот, але далі по позиціям не буду говорити. По-перше, не всі їх знаю. По-друге, ті, які знаю, не вважаю за потрібно, що це не для ефірів обговорення. І тому від процесу ми можемо програвати. В розрізі результатів і наслідків ми можемо виграти від цієї ситуації. Тому що у Ірану там шансів нема. Дестабілізація веде в проксі війну між Китаєм і Сполученими Штатами, їх протистояння. В такому випадку, яке там відірвати Росію або щось домовитись. А в такому випадку, яке там тиснути на віддайте нам Гренландію і тому подібне. У України з'являється більше простір маневру, більше простір співпраці з нашими партнерами, а їх рівень рішучості і радикальності підвищиться. І Росія додатково ослабиться, бо в такому випадку запитів на співпрацю з Росією, скажімо, і простору для неї маневру буде менше. Говорячи про російську нафту, так, може бути більше запит з боку Китаю на російську нафту, але він не буде критично більшим. З декількох дуже банальних причин. До речі, пряма ілюстрація цьому це зараз. Китай не наростив кратно закупки нафти у Росії, а почав закупати нафту у Канади після того, як відвалилася Венесуела. Не тому, що там в Росії нема нафти. Ні. Тому що в Росії інша нафта. Бо в Китаї більша частина підприємств орієнтовані нафтозаводів, нафтопереробних на інші сорти нафти. І Каспійська нафта це абсолютно інакша нафта, ніж російська, по там сірчатості, по багатьом параметрам, по важка, легка тощо. І венесуельську нафту простіше замінити було для Китая за рахунок канадської нафти. Хоча, до речі, по венесуельськи там хоча б якісь є частина цієї нафти, вона є
співставною з російською, але все одно це інші сорти і малий відсоток того, що може переорієнтувати. Так само, як, до речі, і малий відсоток підприємств нафтопереробних в Китаї, які можуть працювати на декількох видах нафти і можуть бути швидко переорієнтовані. Такі є, існують, але їх небагато. Тому я не думаю, що для Росії ця війна стала би рятівним колом. Навпаки, для Росії це значно погіршить ситуацію в результаті, а для нас створює ризики в процесі. Ну і звісно, світ, який тріщить по швам, нічого в цьому приємного нема. Ми знаходимося в центрі всього цього процесу. Але з іншого боку, ми вже давно в цій ситуації, і тому для нас це не буде відчуватися як щось разюче кризове. А от для частини суспільства, які все ще не помічають, що світ тріщить по швам, для них це може відчутися ой як боляче, особливо для країн, які найближче знаходяться, для країн регіону, які зараз дуже занепокоєні тим, що ця війна може вийти на новий виток масштабної війни. По-перше, масштабної регіональної війни, а не дистанційного обміну ударами. Друге, потенційного застосування ядерної зброї в цій війні. Третій момент наявності китайсько-американської проксі війни на території Ірану. Всі три рівня ескальованості і масштабності цієї війни вони взагалі не подобаються всім країнам регіону. Бориславе, У мене тут тебе викрали коти? О, Я тільки хотів сказати, тебе захопили в полон коти, моргні. один на другого. Вони трохи не товаришують, але оцей, він наймиліший. Да? Це Дім, то був Сем. І щось він сьогодні не в настрої. Але дивись, при всьому цьому, що я хочу тобі сказати. Мені дуже неприємно підсумовувати, що в Україні не звертають увагу на переважну більшість подій у світі, живучи в власній бульбашці. І потім не розуміючи, чому так відбувається. Бо коли ми ігноруємо події, які у світі відбуваються, не треба дивуватися, що ігнорують нас. Це проблема. Але скажи мені, будь ласка, останнє запитання, яке я хочу тобі поставити сьогодні, це питання, яке трохи про міжнародку, а трохи про нас. Після затримання в Німеччині підозрюваних у вбивстві Портнова з'являється все більше цікавої інформації і все більше питань про репутацію українських правоохоронців. Наприклад, з'ясувалося, що іспанці не тільки відмовились створювати спільну групу, боячись, що українські правоохоронці передадуть інформацію або зільють її підозрюваним, або тим, хто приймає участь у злочині, бо не довіряли українцям. А навіть затримали групу, яка приїхала, щоб зняти інформацію з відеокамер зовнішнього спостереження. От скажи мені, будь ласка, те, що ми зараз бачимо, і, до речі, коли Татаров приїхав до Іспанії, йому сказали, з Іспанії він повернеться без телефонної інформації, яку хотів отримати портновського телефону і портновської інформації, а повернеться максимум з Ріохою і хамоном. І це максимум, який йому сказали, він отримає. Скажи, будь ласка, це окремий випадок такого ставлення до України, чи це вже репутація України настільки погана? Не окремо, наскільки я знаю, раз. Два, репутація України в цьому розрізі погана. Три, це стосується перш за все кримінальних проваджень, стосується перш за все вбивств, корупційних справ тощо. Не плутати співпрацею по лінії спецслужб, протидію тероризму, торгівлі людьми, протидія диверсійній діяльності, всьому іншому. По цій лінії України дуже хороша репутація і дуже відлагоджена співпраця з рядом партнерів і організацій профільних візаві у партнерів. Тому, говорячи про цю репутацію, це перш за все саме про діяльність, простіше кажучи, поліцейського характеру, розслідувательського. Бо в цьому випадку одразу декілька факторів грає: а, наша репутація, б, те, що Іспанія стала вже майданчиком для періодичного протистояння Росії і України на цих теренах. Це ж не перший випадок. І третє, те, що Портнов – це людина, яка афільована з українськими інституціями, була дуже щільно інтегрована. Це спрут української правоохоронної системи. І тому, стикнувшись з тим, ким є Портнов, ким був, верніше, Портнов, то я думаю, що
абсолютно логічно, що в Іспанії прийняли рішення, що по кейсу Портнова вони не будуть ділитися інформацією, не будуть співпрацювати у режимі тотального сприяння і відкритості. Навпаки, вони будуть дуже серйозно думати, чим ділитися і що робити, бо вони не можуть гарантувати, що ця інформація не буде використана для навпаки поховання цієї справи або саботажу справи тощо, бо Портнов дуже непересічна людина був. Я тобі ще додам дещо. Мене, наприклад, дуже непокоїть, що телефон з базами і архівом Портнова, а там судді, мінти, правоохоронці, СБУшники, всі, хто були на гачку, кому давались хабарі, хто приймав участь у схемах, вся ця інформація є у європейців і у американських колег. Ті, хто з наших громадян радіють «Ура! Тепер їх вжарять». Ні, їх не будуть жарити. Цю інформацію будуть використовувати як дубинку. Отой дрючок, яким, якщо не зробите, а ми оце покажемо, а ми оце покажемо. Для тих, хто забув, як це працює, нагадаю. Заява Володимира Зеленського: я ніколи в житті не підпишу угоди про корисні копалини без безпекових угод. Приїжджає людина, Кіт Келлог, привозить теку, показує Зеленському і все підписується. Без безпекових угод. Це для розуміння, як це працює. Тому, ще раз, я б не радів цьому. Скажи, будь ласка, взагалі співпраця влади, тому що ми знаємо, що Зеленський співпрацював з Портновим, навіть в мене в ефірі розповідалося про те, як коли Портнов повернувся до України після перемоги Зеленського, до цього він не міг приїхати в Україну, бо був затриманий, заарештований, йому Зеленський надав охорону з УДО. І от вони дуже співпрацювали, це всі знають. Він приїжджав перед своїм перед його вбивством, звучить так. Перед його вбивством він приїжджав і відвідував Офіс президента, це теж підтверджено журналістами. Але головне питання, скажи мені, будь ласка, те, що з такими зашкварними персонажами комунікує наша влада, те, що відомо, що люди Сівковича були в оточенні Зеленського, те, що відомо, що люди Деркача в Міненерго і в Енергоатомі, це говорить тільки про одне, що у нас оця гідра, цей спрут, про який ти кажеш, настільки глибоко сидить у всіх прошарках влади, чи це просто вже традиція? Приходять нові люди і працюють зі старою агентурою? Три фактори, як на мене, і вони сходяться. Всі перше – це системний спрут. Друге – це в нас в культурі є не сваритися. Ми не любимо конфліктувати. Українці не конфліктні. Та Бог його знає, де там ті стежки ще пересікуться, і щось там, умовно кажучи, та ти ж не знаєш, що там, як життя повернеться, оце все. Бо ми адаптовані до життя в невизначеності, це частина нашого адаптаційного механізму. Ми так зберіглися як нація в умовах відсутності держави, бо свій до свого по своє, бо ми не рубимо і не палимо мости. І відповідно українці дуже легко відпускають, пробачають, та ладно, ми тут завтра займемося, завтрашнім днем, а оце там вчора тірібіть наша. І через це в нас, умовно кажучи, камери вимикаються, абсолютно інший тип розмови між людьми починається, між тими, хто ще вчора тими, хто перед об'єктивами конфліктував, наприклад. Можу просто різні приклади цьому наводити, але це частина нашої культури. І третій момент – це коли є слабкі інституції, немає верховенства права, то в такому випадку всі чудово розуміють, що саме соціальний капітал, твоя телефонна книга, вона і є твоєю гарантією дотримання права по відношенню до тебе, верніше, здатності забезпечити дотримання права по відношенню до тебе, називаємо це так. І в такому випадку помножуються і посилюються не сваритися, в такому випадку люди, які є найбільш негідниками, вони стають одними з найбільш корисних. Бо вони дуже прогнозовані, бо на них є теки, бо по ним зрозуміло, чого очікувати, бо від них багато хто залежний, бо з ними можна максимально по-чесному. Бо ти розумієш, немає прихованих каменів. Є конкретна ціна або є конкретне розуміння потреби людини, тощо і вирішують питання. І тому такі, як Портнов, і ім'я їм Легіон, їх багато, рішали і негідники, мають такий великий попит всередині політики, всередині бізнесу українського, всередині просто суспільних відносин в різних верствах населення. Бо за таких умов
запит на цей типаж і на їх послуги, він є нескінченним і він не зникне. Ну, а що тобі сказати? На жаль, ти правий. Олеже, дуже коротке запитання на 1 хвилину. Скажи мені, будь ласка, найближчим часом ми заходимо в режим турбулентності, чи це тільки здається і все залишається як є? Чи дійсно у нас попереду через великі зустрічі великих країн можуть бути кардинальні зміни? Чи все ж таки тобі здається, що це так, тимчасово і нічого не зміниться до чергового вікна можливості, який може бути в кінці травня? Принципово найближчим часом нічого не зміниться, але американські гірки будуть не доведи й помили. А нудити буде ой як нас всіх буквально. Ну, я думаю, що в нас залишилося декілька тижнів до того, як ми піднімемось на чергову висоту, з якої ми почнемо летіти отакими от конструкціями, знову залітаючи на іншу. Зараз ми просто якраз в цьому етапі, коли ми от спустилися різко і тепер повземо, скарабкиваємося. Але принципово нічого поки що не поміняється. До кінця травня-червня місяця я би взагалі не чекав, що якісь разючі кардинальні зміни для нас можуть відбутися. Для світової політики певні разючі зміни будуть відбуватися в найближчі тижні, друга середина квітня приблизно. От 2 такі висоти. Ми зараз на одну заповзаємо, і вона пов'язана з ескалацією навколо Ірану. А потім друга висота – це буде зустріч Трампа з Сі Цзіньпінем. От ми на цю заповзаємо, потім будемо летіти, нас буде нудити, потім ми будемо заповзати на другу. Дякую тобі. До речі, хочу нагадати, що у нас з тобою один з наших прогнозів справдився. Ми говорили, що будуть позачергові вибори в Данії, і, на жаль, вони не дуже добрі для пані Фергюсон, прем'єр-міністерки Данії, через скандал з Фаєрпойнтом. І це може коштувати їй не лише посади, а взагалі її партія може програти на виборах. На жаль, поки йде все якраз по не найкращому сценарію. Сподіваюся, що все ж таки данці дадуть собі раду і дадуть підтримку партії, яка доволі проукраїнська. Дякую тобі, Олеже, за те, що ти сьогодні був з нами. Дякую за те, що ти знайшов час і можливості, за те, що відповів на запитання. Ну і, як завжди, тримаємося і до зустрічі в наступну п'ятницю. Па-па. На все добре, бувай. Друзі, вам я щиро дякую за те, що ви подивилися, поставили вподобайки, прокоментували, поширили. Я сподіваюся, ефір був такий інформативний. Може, не дуже позитивний, але, на жаль, ми живемо в такому світі. Краще знати правду, навіть гірку, ніж брехливу, але дуже солодку якусь фальсифікацію. Тому, що є, то є. Дякую вам, що дивились. Підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. ЗСУ взагалі залишається запорукою того, що у України є майбутнє. Тому підтримуйте майбутнє України. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам, па-па.